Шановні сміляни і гості міста, продовжується героїчна боротьба українського народу проти російської навали. Ми ж у свою чергу, забезпечуючи міцний і надійний тил, продовжуємо працювати для того, аби забезпечити стале функціонування української державної системи і нашої громади в цілому. Сьогодні я хотів би зачепити таку, насправді, дуже важливу тему, яка стосується в тому числі наших внутрішньопереміщених осіб, наших переселенців, які вимушено знайшли прихисток на території нашої громади, зокрема. Втрата чи пошкодження нерухомого майна, житлових будинків тощо є однією із найбільш гострих проблем, яка стосується будь-якої збройної агресії. Десятки тисяч мешканців з прифронтових територій були вимушені покинути свої домівки внаслідок того, що вони були розбомблені чи пошкоджені. Однак наша держава взяла на себе зобов'язання відновити цей житловий фонд і захистити права тих, чиї будинки були знищені. За приписами Цивільного кодексу України, право власності на об'єкт нерухомого майна у разі його знищення припиняється. Припинення такого права має бути зареєстровано в установленому законом порядку. Відповідно до норм порядку державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, для того, аби зареєструвати припинення вашого права власності на об'єкт завершеного будівництва, чи то пак незавершеного, тобто об'єкту нерухомого майна, вам необхідно звернутися до державного реєстратора і подати наступні документи. Перше – це відповідного зразка заява, справжність підпису, на якій засвідчується нотаріально. І друге – це документ, який засвідчує право власності на об'єкт знищеного нерухомого майна. Такий документ не потрібен, якщо записи про речове право вже були в реєстрі, або якщо такий документ було пошкоджено або знищено. Окрім цього, державна реєстрація припинення права власності на об'єкт нерухомого майна здійснюється за умови отримання державним реєстратором відомостей про знищення такого майна із єдиної державної системи у сфері будівництва. Також обов'язковою умовою для припинення права власності у зв'язку із його знищенням є отримання відомостей із реєстру пошкодженого чи знищеного майна. Таке інформаційне повідомлення може бути подано самостійно особою, шляхом звернення до державного реєстратора або нотаріуса, через портал «Дія» або через мобільний додаток «Дія». Також хочу повідомити вам, що Кабінетом міністрів України 20 березня 2022 року було прийнято постанову про затвердження порядку визначення шкоди та збитків, завданих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Цей порядок визначає напрямки, за якими здійснюється визначення шкоди та збитків, завданих збройною агресією. Їх насправді 18, і до них можна віднести втрати лісового фонду, втрати житлового фонду, економічні втрати, військові, людські і так далі. Окрім цього, відповідно до цього порядку, визначено органи влади, які займаються затвердженням відповідних методик розрахунку такої шкоди і збитків, а також органи влади, які здійснюють збір відомостей про завдані збитки чи нанесені пошкодження. З цим порядком в розрізі постанови номер 326 ви зможете ознайомитися на сайті урядового порталу за адресою kmu.gov.ua. На цьому все. Тримаємо стрій, працюємо задля того, аби наша держава вистояла і продовжила стало функціонувати і розвиватися. Слава Збройним силам України, слава кожному українцю, який своїми діями і вчинками наближає нашу перемогу, і слава Україні!